снігу все менше. Собачка нас чекає. Вона у нас регулярно знімається. Вулиця Шевченка, 21 та Шевченка, 14. Торговий центр Куб. Другий поверх. Центр лазерної медицини та косметології Ageless пропонує лазерну терапію на сучасному обладнанні. Консультація дієтолога, корекція фігури, кріоліполіз, консультація дерматолога, смаз-ліфтинг, РФ та нитковий ліфтинг, лазерна епіляція, фракційне лазерне омолодження на апараті СО2, ін'єкційна косметологія, фототерапія та фотоомолодження, лікування акне та пожевоління шкіри, лікування судинної зілі та пігментних плям, послуги гінеколога, інтимне лазерне омолодження, лікування недоймання сечі, центр лазерної медицини та косметології. -2, морозець, вітер. Так, здається, що сонячно, і то весна. Насправді погода ще доволі прохолодна. Хоча справа справді йде до весни. За минулий тиждень тут нічого нового не закрилося. Про всі інші закриття ми розказали вам в попередніх відео. Кому цікаво, можете подивитися. Тут закрилось кілька магазинів. А сьогодні ялина біла в нашому об'єктиві. Фіксуємо рекорд 6 лютого. Чтобы не хотели бы там...
А от і заслужений артист Трускавця. Пані Світлана, наша глядачка, я думаю, буде задоволена. Писала нам, що полюбляє виконання Володі. Тут ще є трохи снігу. Зараз прийде в Бунке, в Києві це є. Бунке, я зробив Бунке. Так набагато зручніше. А, до речі, там в 365 заїзд відбувається. З дніпровського потяга люди вийшли, бачите? От. Та не просто так, там багато так людей з валізками. З вокзалу йде в напрямку 365. Навіть хтось з валізкою йде сюди. Або не в 365, або заблукав. Ай.